Щербенко арт-центр знову відкриває двері для всіх поціновувачів мистецтва. 10 березня мистецька платформа представила унікальний проєкт Ілони Сільваші «Внутрішнє місто». Ілона Сільваш дуже талановита, дуже яскрава особистість. І цей проєкт «Внутрішнє місце», він якраз яскравий приклад її автобіографічної творчості. Цей проєкт, він ніби запрошує, манить вас в своє місце, наповнене образами, наповнене емоціями, які передає художниця. Виставка представляє серію з 12 полотен, де художниця зображує своє власне сприйняття вигаданого міста. Так про вигадане місто, і воно існує вже в Маші, а я його вигадала. Зміншувала багато чого, багато сенсів, багато реальних і нереальних образів. Ну, це вигадане місто, можливо, в деяких роботах є Київ, можна сказати, деяких якісь європейські міста, інші. Деяких це зовсім такого не існує, а це моя уява. Цікавим є те, що майстриня не зосереджується на одному мистецькому напрямку, а навпаки, поєднує їх. Її підготовка до цього проєкту почалася з малюнків, і в нас є ціла серія дуже цікавих з такими тонкими елементами саме проявленої техніки художниці, які вже потім були переведені на полотна і наповнені вже кольором. В результаті ми вже бачимо ці вже готові роботи в виставці. Триватиме виставка з 10 по 29 березня. Тож, якщо ви небайдужі до сучасного мистецтва, Щербенко арт-центр чекає на вас.